У міжрегіональному онлайн-тестуванні взяли участь 5 центрів оцінювання якості освіти – Івано-Франківський, Львівський, Одеський, Київський та Вінницький. Всього на участь у такому тестуванні зареєструвалося близько 36 тисяч десятикласників. З них на Тернопільщині майже 5 тисяч учнів. Такий експеримент регіональні центри провели вперше. І вже мають статистику про рівень знань у кожній області, школі і класі. На Тернопільщині, за словами організаторів, рівень десятикласників найгірший середнього. Середній бал школи може бути і 5,6, може бути і 8,3, може бути 10, може бути навіть 4, там, і більше, і менше, і за 12-бальною шкалою. Тому це, ми тільки вчимося цього, але я думаю, що це перший такий, перша ластівка, а на майбутнє ми будемо, напевно, практикувати такі моніторингові дослідження, будемо проводити такі зріз знань. Участь в онлайн-тестуванні безкоштовна. Тестування провели безпосередньо у школах. Єдина умова – комп'ютери та інтернет. Учням пропонували за 45 хвилин виконати 12 тестів. Одразу після закінчення роботи десятикласник бачив свій результат. Звичайно, не всі тести були мені посильні, але більшість з них зробила правильно. Там максимальний бал був 97 балів, я набрала 87. Я проходила всі завдання і я зрозуміла, що там є дуже багато того, що ми вивчали в попередніх роках, але і треба надалі вчитися, тому що пройти все. Онлайн-тестування десятикласники складали протягом 2 днів. В перший день – українську мову, а в другий – за вибором – математику або історію України. На думку методиста природничо-математичних дисциплін Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти, завдання не надто складні. Проте потребують від учня застосування теоретичних знань на практиці, уваги та мислення. Завдання стосувалися усіх змістових ліній з математики. Практично було дітям надано і рівняння, і нерівність, і функції, і завдання з планіметрії, стереометрії. Останнє завдання, 12-те, на складання системи рівнянь. Зміст завдань передбачав, що дитина не тільки повинна знати достатньо добре теоретичний матеріал, але повинна вміти його практично застосовувати. Десятикласники 16-ї школи Тернополя швидко справлялися із завданнями з математики. Вадим Запчук протягом 15 хвилин встиг виконати 11 з 12 тестів. Завдання порівняно з нашою програмою, так як ми профільний клас, то були не важкі. Завдання часу достатньо. Для завдань надолужити, ну, звичайно, є що повторити. Десятикласники розповідають, задумуються про майбутнє навчання у виші вже тепер. І хоч попереду ще 1,5 року, до складання зовнішнього незалежного оцінювання готуватися потрібно вже зараз. Починати підготовку до ЦНО потрібно ще навіть з 9 класу, оскільки, щоб в 11 класі дуже багато потрібно одолужувати і дуже мало часу. Великий обсяг інформації. Працювати треба заздалегідь, бо якщо ви тільки беретесь за 11 класі, звичайно, вам прийдеться з репетитором працювати, тому що ви просто фізично не встигнете. Бо є ще 14-15 предметів шкільної програми, крім тих трьох, чи скільки вибрали, яких трьох, теж треба мати оцінки, встигати все.